Життя потребує від наших дітей вміння орієнтуватись і знаходити вихід з непередбачених ситуацій. Чим менше у дитини знань, тим більше небезпеки з боку оточуючого середовища. Щоб вберегти дитину від біди, треба пам'ятати та дотримуватись наступних правил. Не залишати дітей дошкільного віку самих, навіть на короткий час. Вчити дитину користуватися дверним вічком. Не дозволяти відчиняти двері незнайомим людям, навіть одягненим у поліцейську форму. Вчити користуватися телефоном для виклику служб. Забороняти підбирати на вулиці незнайомі предмети, вони можуть бути небезпечними. Забороняти бавитися ріжучими, гострими та вибухонебезпечними предметами. Не дозволяти користуватися ліфтом без супроводу дорослого родича. Запобігати формуванню в дитині жорстокого ставлення до тварин. Не дозволяти дражнити тварин. Не дозволяти вмикати електроприлади за відсутності дорослих. Не дозволяти виходити на балкон, відчиняти вікна. Не дозволяти визирати у відчинене вікно. Вчити дітей звертатися по допомогу до відповідних органів. Вивчити з дитиною домашню адресу або вкладати в кишені особисту картку з даними дитини. Проявляйте витримку і навчайте дітей берегти своє життя та здоров'я.